Як готувались на те і сподівались, півторамісячні щоденні тренування перед змагального періоду дали про себе знати. Адже завдяки професіоналізму тренерів та наполегливій праці спортсменів, самсонівцям довелось підійматися за нагородами на п'єдестал 60 разів. Наша команда виставляла 32 чоловіка, в результаті ми зайняли 60 медалей по всім направленням. 23 медалі перших, 23 вторе і 14 третіх місця. Вже вдруге побував на чемпіонаті світу Тимур Молдаванов. Молодий самсонівець каже, що цього разу йому вдалося виступити набагато краще, ніж позаминулого року. Враження було, що тут змінилося дуже багато. Супротивники були дуже сильніші, і у них техніка підвищилася. Результатом своєї команди тренер залишився задоволеним, втім зізнається, що працювати їм ще є над чим, особливо що стосується майстерності виступів проти невидимого супротивника. Вката наша школа немножечко, кажется, посла задніх, то есть трошечки проиграли, именно по той причине, что больше уделялось внимание ритму, больше уделялось внимание каким-то таким, китайским направлениям. Мы более традиционные, более классические исполнения делали. Есть над чем работать. То есть каждое соревнование – это экзамен того года, которых мы тренировались. Більшість спортсменів здали свій екзамен на відміну і здобули по кілька медалей у різних версіях. До прикладу, юна спортсменка Ліза здобула аж 4 нагороди найвищого ґатунку. Коли я виступала в обичному кату, в мене було 15 чоловік суперників, і я зайняла перше місце. Втім, зупинятись на досягнутому вихованці спортивної школи не збираються і до наступного чемпіонату планують підготуватись ще краще.